Доброго всім здоров'я! Отже ж, сьогодні я вам покажу, як виконувати загострення рубанка. В даному випадку у мене ось такий Стенлі. Залізка з часом притупилася і тому прийшлося його заточити. Значить, ми наводили сьогодні мікрофасочку. Ось таку. Ми бачимо, що вона блищить. Значить, мікрофаска необхідна для того, щоб кожного разу не шліфувати повністю цю поверхню. Тобто ми легенько шліфанули, це займає набагато менше часу і в принципі якість роботи залишається стабільною. Крім того, мікрофасочка зміцнює ріжучу кромку, тому що кут загострення 25 градусів, фасочка робиться на 5 градусів більше, приблизно до 30 градусів. Так, що для цього потрібно? Для цього потрібно скло, можна зеркало навіть краще. Для цього потрібен скотч будь-який. І для цього потрібний шліфувальний папір. Шліфувальний папір я беру в ось таких листах для автомобільних робіт. Я так зрозумів, це для малярки. Значить, і починаючи, залежно від того, наскільки убита крайка ріжуча, починаємо або від 400, або там 600, 800 і так далі. Значить, в даному випадку я наводив мікрофаску, починаючи з 800. Значить, 800, 1000, 1200, 2000, 2500 і паста Гої. Значить, паста Гої крупна і паста Гої більш дрібна для доведення. Значить, для того, щоб контролювати і виставити правильно залізку у пристосування, ось така кареточка, чи тележка, візочок, як хочете, можна її назвати. Береться маркер, проводиться 3 риски. Якщо 3 риски однаково шліфовуються, зникають, значить правильно виставлена залізка. Для того, щоб виставляти кут, є ось така пластинка. Значить, тут вже виміряно 25 і 30 градусів. Значить, підшипниками впирається сюди, і крайка, залізка або стамеска має бути чітко навпроти лінії. Далі ключем фіксуємо. Значить, по оцьому візку. Складається з 2 пластин. Тут втулочки 4, гвинтики М5. Закручено, тут нарізана різьба, щоб зашліфовано, щоб не виступало. Вісь можна взяти шпильку, 2 гвинтами закріпити, 2 підшипники для того, щоб вони не зіскакували, прижати 2 гвинтами. Зафіксувати. Стамески ставляться ось так. Сюди фіксуються цими 2 гвинтами. Залізка рубанків фіксується 3, а то навіть і 4. Значить, дана залізка фіксується тут, тут і тут. Ось видно навіть сліди від болтів. В 3 точках кріплення залізка дуже надійна і залізка не збивається. Так, що ще сказати? Для того, щоб скло не їздило, фіксується струбциною. Значить, скотч, береться 2 шматки скотча, один приклеюється до наждачки, а інший шматок приклеюється до скла. І на одне загострення, як правило, вистачає. Змінити декілька разів абразивні матеріали. Наведення мікрофаски можна використовувати ось таких 2 лінійки. Можна чуть товстіше навіть, для того, щоб вони входили в зачіплення з склом. Зроблено прорізі і отак трошки відігнуто. Воно впирається ось таким чином. І можна додатково зафіксувати ось тут скотчем натягнути, щоб їх не ловити. Трошки це незручно. І давайте ще перевіримо. По-перше, воно бриє. Якщо бриє, це вже добре, але це трошки небезпечний спосіб перевірки. Давайте подивимося, як воно ріже папір. Значить, фактично на всій частині кромки воно нормально його ріже. Бачите?
Тобто залізко гостре і готове до роботи. Ну, в принципі, все. Всього найкращого.